У Сваляві активно працює волонтерський рух. Благодійники продовжують відправляти гуманітарну допомогу для наших захисників у найгарячіші точки фронту. Сьогодні звернулися хлопці з письмовим запитом від своєї військової частини за допомогою у вигляді батончиків енергетичних, які ми вже неодноразово відправляли на різні напрямки військовим і цивільному населенню, також надавали таку допомогу. Ну і то, що їм потрібно, це їжа швидкого приготування, солодощі, скотч, плівка для облаштування бліндажів. Список необхідних для військових речей великий, але не дивлячись на це, учасники організації роблять все можливе, щоб забезпечити воїнів всім необхідним. Плівки веземо такі самі енергетичні у нас, як воно вважається, батончики, які, допустимо, якщо ти виходиш наперед, то ти з собою не береш там футляри їсти, ще щось, картошки, не так. Говорю, батончик цей харчовий і дуже питательний, так що він дуже-дуже-дуже, ти його кинув легенько, якийсь там маленький рюкзачок чи ще кудись закинув, і воно дозволяє тобі харчуватись і підтримує твою фізичну форму. Підтримка іноземних партнерів, благодійних фондів та громадських організацій. Звідусіль Україна отримує допомогу. Волонтери шукають можливості та швидко реагують на запити потребуючих. Ми знову отримали допомогу від наших партнерів із-за кордону. Це Париж-Одеса медтермінал. Це наші українці створили цей фонд. І знову ми отримали енергетичні батончики. І почали вже видавати хлопцям. Завтра, післязавтра знову приїдуть уже з великою машиною, ми догрузимо. Хлопці йдуть на білоруський напрямок і перекидають їх туди, і їм дуже потрібна така допомога. Хоч роботи і багато, та для волонтерів вона не є складною, адже вони по-справжньому люблять свою справу. Цього разу передали речі першої необхідності. Надали нам швидкого приготування суп, тут інгредієнт, кипяточок заливи, не треба розпускати десь сильний вогонь, палити. Також кава, енергетичний напій, який бодрість зберігає, та між друзями спілкування, воно наснагу дає нашим бійцям, які проходять, і бойове злагодження прийшли. І для участі в бойових діях. Варто додати, допомагають не тільки небайдужі закарпатці. Активно долучаються українці з-за кордону. Так, спільними зусиллями наші військовослужбовці забезпечені усім необхідним.